Милосердний самарієц. У світі існує безліч різних релігій, деякі люди скажуть вам, що немає значення, в якого Бога ви вірите, адже це один і той самий Бог. Біблія стверджує, що це зовсім не так. У Старому Завіті розповідається, як ізраїльтяни одного разу зробили золоте теля і почали поклонятися йому. Бог дуже рознівався, оскільки вони не послухалися його. У другій заповіді написано: У тебе не буде інших богів, крім мене, но робитимеш собі ідола. Деякі релігії навчають, що ви можете заробити собі перепустку на небеса, роблячи добрі справи для інших те, що людина релігійна, або багато молиться, або носить особливий релігійний одяг, не робить її християнином або послідовником істинного бога. І не дає їй можливості потрапити на небеса. Біблія також каже нам, що якщо ми є христианами, то повинні хотіти робити добро іншим, навіть якщо ми знаємо, що це не прокладає нам дорогу на небеса. Одного разу до Ісуса підійшов релігійний єврей і запитав, що мені робити, щоб отримати вічне життя і стати частиною Божої сім'ї. Христос запитав того чоловіка, А що сказано в законі Біблії? Той відповів, Люби Господа Бога Свого всім серцем своїм, і сією душею своєю, і сією силою своєю, і сією думкою своєю, і ближнього свого як самого себе. Ісус сказав тому чоловікові Правильно ти відповів Роби це, і ти будеш частиною Божої сім'ї. Ісус Христос знав, що цей чоловік все ще має питання, і Ісус перевіряв Його. Тоді чоловік запитав Христа: Але, Ісусе, хто ж мій ближній? У відповідь Ісус Христос розповів йому історію. Один чоловік йшов з Єрусалима в Єріхон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Випадково тією дорогою проходив один священник, і, побачивши його, обминув Так само й Левіт, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змілосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, Поливши на них олії та вина, посадив його на худобину. Привіз до гостинниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостинниці та сказав Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Ісус запитав релігійного чоловіка Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам. Законник відповів. Того, хто змилосердився над ним, тоді Ісус сказав йому, Іди і ти чини так само. Ця історія також показує нам, що ми не можемо сказати, яка людина насправді всередині, судячи з того, як вона одягнена зовні, чи по її роботі, чи з того, скільки в неї грошей.